На краєвидах, які відкриваються із найвищої точки оглядового колеса, виросли тисячі жителів та гостей міста. Встановили його ще у 80-х роках минулого століття. 10 років атракціон не працював. Рік тому його почали відновлювати. Вартість робіт згідно зведеного кошторису становить 4 350 тисяч. В минулому році була проведена закупка кабінок атракціонних, закуплено 17 кабінок на 950 тисяч вартістю. В цьому році були вже продовжені роботи саме з відновлення конструкції колеса огляду. Наразі тут вже встановили так звані лапи. Далі черга за самим колесом та іншими елементами. Зараз підрядник виконує роботи із підсилення фундаменту. Він слугуватиме і майданчиком для заходу у кабінки. Люди, які прогулюються парком, згадують ті часи, коли колесо працювало. В свою молодість каталася, а внук ще ні. Да, воно дуже, колесо дуже було гарне і дуже потрібне, бо видно все місто, річку видно, парк видно, так що колесо дуже потрібне. Користувалося тоді популярністю чи ні? Так, дуже, дуже, всі сюди бігли, тому що, я кажу, все місто було видно, річку. Люди його дуже любили, і молодь любила його. Після монтажу всіх елементів черга дійде до кабінок. Їх закупили ще минулого року. Також після всіх монтажних робіт колесо має засяяти яскравою ілюмінацією. На наступному тижні планується вже здійснювати монтаж самого рухомого колеса. Плануємо всередині серпня завершити роботи.